Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Нарешті її схопили Валя Алексєєва, відьма. Військова ЗСРФ взяла участь у звірствах над людьми, пише телеграм-канал «Офісне мишеня», була на підконтрольній території України, влаштувалася кухаркою, причетна до отруєння наших пілотів та військових. На підконтрольній Україні території після цього втекла. З 23-го року знову була на окупованих територіях під час бойових дій в Покровську, показово знущалася над нашими людьми. Ця окупант Антка не зупинялася ніколи. З вересня 2024 року її підрозділ був спрямований на харківський напрямок, де, як вона писала у себе в телеграмі, записала своє лучше відео, на якому знущалася над цивільними. Партизани пишуть, що в нас давно на прицілі. Як тільки ми дізналися, що її підрозділ покинули на Курський напрямок, одразу почали операцію по пошуку ймовірній дислокації. Вони всі хотіли її знайти. Спіймали її 9 жовтня при спробі евакуюватися, а сьогодні зранку в мережі з'явилося відео, де відьма просила не чіпати її, а просто розстріляти. Для неї це було б подарунком. Везуть на суд після дуже ретельного допиту, ну ви зрозуміли. Начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов підтвердив, що український МОСАД вже працює, що він не буде використовуватися в політичних цілях. Про це він заявив в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини», відповідаючи на питання, чи не будуть в майбутньому ці спецпризначенці використовуватися політичним керівництвом. Я сподіваюся, що не будуть, це питання на багато років вперед, підкреслив Буданов. Як оповідомлялося раніше, радник МВС Антон Гарашенко заявив, що українська розвідка рано чи пізно встановлюється усіх причетних до масового вбивства військовополонених в Оленівці Донецької області. Усіх вони повезуть покарання. В Україні вже є підрозділи, які займаються тим, чим займався МОСАД в Ізраїлі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!